Відсьогодні в Україні запрацював державний портал розшуку дітей. Інформаційна платформа діти війни допомагатиме правоохоронним органам збирати інформацію про дітей, які постраждали під час війни, зокрема, зникли безвісті або були переміщені на до тимчасово окупованих територій та депортовані до Російської Федерації. Через непередбачувані обстріли та постійні бойові дії ворога. Кількість дітей, які фізично страждають від війни, на жаль, щодня збільшується. Так, станом на сьогодні 693 поранені, 358 загинули, 203 зникли безвісті, і щонайменше 5754 примусово переміщених та депортованих. Водночас, станом на 1 серпня, правоохоронці знайшли 4039 дітей, що були в розшуку. 47 дітей вдалося повернути з депортації. І це за умови того, що з відкритих джерел нам відомо, що країна-агресор заявляє, щонайменше 450 тисяч переміщених та депортованих на територію Росії дітей. І, на жаль, нам вони наших дітей не мають наміру повертати. Україна ніколи раніше не стикалася з подібною загрозою життю і свободам дитини. Тому зараз. Як ніколи важливо отримувати про них інформацію максимально вичерпно і оперативно, щоб фіксувати, розслідувати злочини і рятувати. Прикладом умовно щасливого порятунку може стати історія про 11-річного хлопчика з Маріуполя на ім'я Саша, якого примусово перемістили на територію непідконтрольно Україні, де розлучили з мамою. Він жив у Маріуполі разом зі своїми мамою, відчимом і молодшою трьохрічною сестричкою. За деякий час Саша залишився з мамою в місті, яке постійно бомбардували та обстрілювали. Кілька разів вони міняли місце перебування та одного дня все ж таки потрапили під обстріл. Їх обох було поранено. Звернувшись по медичну допомогу, вони були примусово переміщені до лікарні на окупованій території Донеччини. Як тільки хлопчину оформили на стаціонарну госпіталізацію, їх з мамою розлучили. Незважаючи на благання хлопчика і мами, її вигнали з лікарні, де перебував Саша. Після чого мама зникла. Вона й на сьогодні знаходиться в розшуку, як безвісті зникла особа. Сашко зміг зателефонувати до бабусі, після чого вона якомога швидше оформила опіку над внуком. І завдяки спеціально організованій операції змогла забрати його на підконтрольну Україні територію. Саме для того, щоб таких щасливих історій повернення було більше за особистим дорученням президента України. Командою Офісу Президента України, Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України разом з Національним інформаційним бюро, Офісом Генерального прокурора, Національною поліцією, секретаріатом Уповноваженої Верховної Ради справ людини було створено платформу Діти війни. війни». аналітичну підтримку команді надає проект уряду Канади супровід урядових реформ України – «Сюрч». Цей портал створено як інструмент пошуку дітей, їх порятунку та визволення зміст примусового приміщення чи депортації. Інформація розміщена на порталі, це наочне свідчення геноциду українських дітей та злочинів проти людяності, які армія Росії щодня здійснює проти українського народу. Також для підтримки діяльності порталу було створено консультаційний центр при Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, де можна отримати офлайн та онлайн консультацію. Платформа має дві основні функції: інформувати. Діти війни це єдина платформа, яка надає актуальну та зведену інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни Росії проти України. Загиблі, поранені, зниклі безвісті, депортовані та тих, кого вдалося розшукати і врятувати. Кількісні показники щодня оновлюються правоохоронними органами, а також Національним інформаційним бюро. Таким чином платформа показуватиме найповнішу картину і найдостовірніші статистичні дані щодо постраждалих дітей. Друга функція порталу допомагати розшукувати дітей. Діти війни дозволяють зв'язатися з правоохоронними органами. Національною поліцією України, Офісом Генерального прокурора, а також з Національним інформаційним бюро, сайтом можуть скористатися як батьки загубленої, переміщеної або ж депортованої дитини, так і усі, хто має будь-яку інформацію про зниклих дітей, порушення їхніх прав та злочини, скоєні проти них. Це місце, де ви можете повідомити про дитину, що загубилась. Про злочин проти дітей, якщо ви знайшли дитину, якщо вам відомо про факт депортації дитини, про примусову зміну громадянства та документів дитини, про усиновлення. Ми звертаємось до вас. Якщо вам відомо будь-що з вище перерахованого, скористайтеся цим порталом Діти війни. І, можливо, саме ваш рішучий крок вирішить питання життя дитини.